І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні на водохреща о 14-й годині члени Тернопільського осередку спілки української молоді проведуть акцію «Куття героям». Вшановуватимуть людей, які захищали Україну від ворога і зробили вагомий внесок в її розвиток. Вони підуть на Миколинецьке кладовище до могил загиблих в зоні АТО, у Півці, січових стрільців, а також до могили бургомістра Тернополя Володимира Лучаківського і громадського діяча Ігоря Герети. Біля могил учасники акції покладуть кутю, вони молитимуться, колядуватимуть і щедруватимуть. Про це розповіла голова Тернопільської міської організації спілки української молоді Леся Голик. Це зазвичай небагаточисельна, це може бути і 5 людей, і 10 людей. Ми запрошуємо всіх бажаючих. Акція «Куття героям» була започаткована сумівцями в 2000-х роках з тою метою, аби... Це була як наслідок, акція наслідок того, що Ігор Герета, до якого традиційно ходили щедрувати сумівці в часі водохреща, він на той час вже був покійний, і виникла така традиція ходити щедрувати до нього на могилу, на Миколинецьке кладовище. З часом ця традиція переросла в трохи більший такий захід, до якого долучаються чимало сумівців з Тернопільського осередку. За словами Лесі Голик, акція триватиме годину. Сьогодні оголосять переможця конкурсу на кращу новорічну ілюмінацію приватної садиби у Вишнівецькій громаді. Участь брали 4 садиби – у селі Бутин – садиба Оксани Сотник на вулиці Івана Франка, у селі Бодаки – садиба Наталії Стьопи на вулиці Центральній, у селі Старий Вишнівець – садиба Віктора Гранківа на вулиці Мала Квачівка і у Вишнівці – садиба Олега Шаповала на вулиці Почаївська, повідомила співорганізатор конкурсу, заступник Вишнівецького селищного голови Юлія Цимбалюк. Зазначу, до 13 січня охочі подавали заявки на участь у конкурсі. Голосування розпочалося 14 січня, проводили його на сторінці Вишнівецької громади у Фейсбук. За словами Юлії Цимбалюк, переможець отримає 2 квитки на виставу «Ніч перед Різдвом» у Тернопільському драмтеатрі, а також «Солодощі». Такий конкурс у Вишнівецькій громаді проводять 2-й рік поспіль. Сьогодні о 10-й годині у Кременці розпочнеться чемпіонат України серед юнаків та дівчат зі стрибків на лижах, з трампліна та лижного двоборства. Участь візьмуть 60 спортсменів, 33 з Тернопільщини, а саме з Кременця, і 27 спортсменів з Івано-Франківщини, з Верховини, Ворохти і Надвірної, повідомив головний суддя чемпіонату зі стрибків з трампліна Василь Нікіфорук. Змагання проводяться як командні, так і особисті. В 4 вікових групах. Старша вікова група 2003-2004, 2005-2006, 2007 молодші. В 10-й годині парад відкриття. Шикується, відкривається змагання підняттям державного прапору, гімном, а розпочинається змагання в 11-й годині. Спочатку йде стрибкова програма. Виступають спортсмени на трамплінах. Вже в 2-й годині ми запланували лижну естафету. Буде більш естафету, там кілометр, півтора і два. 20 січня нагородять переможців чемпіонату, каже Василь Нікіфорук. Наступні наші новини дивіться о 19-й годині. На цьому я з вами прощаюся. Вдалого вам дня!